У прилуках оголошуватимуть день жалоби, коли місто прощатиметься з полеглими захисниками. Таке розпорядження від 8 липня цього року підписала міський голова Ольга Попенко. На знак скорботи за військовослужбовцем на адміністративних приміщеннях підприємств, установ, організацій усіх форм власності приспускатимуть державний прапор України із траурною стрічкою. У день проведення церемонії прощання та поховання загиблого героя, керівникам підприємств, установ та організацій, закладам торгівлі та ресторанного господарства, іншим суб'єктам господарювання рекомендовано обмежувати проведення розважальних заходів та звучання гучної музики.